Потяги, сови та гігантські квадрати злетіли в небо над Дніпром. На теренах області пройшли всеукраїнські дитячі змагання повітряних зміїв. Свої кайти, назва прийшла до цього виду спорту з англійської, учасники привезли з 5 областей. Змагалися у кілька етапів. Ловили вітер для 8 класів моделей повітряних зміїв. Пілотажні кайти, наприклад, виконували цілий комплекс завдань. Вони вимальовували у небі фігури, окуляри, трикутник і знак нескінченності. Зійшлися навіть у повітряному бою. До так званого потягу приєдналися більше 300 зміїв. Найскладніше – підняти таку кількість кайтів у повітря, пояснили учасники. Свої моделі діти готували до змагань цілий рік. Власноруч конструювали, фарбували та випробували. Згодом захищали зміїв перед суддями, щоб кайти відповідали умовам змагань. Команда Дніпропетровщини останні 10 років тримає лідерство у таких турнірах. Тож і цього року не зіпсувала собі репутацію. Результати знов високі. Якщо взяти іменно програму кружка «Воздушні змії», вона розвитана, ця програма міністерська, вона розвитана на 2 роки, де перший рік навчання робляться найпростіші моделі. И модель можно изготовить всего лишь за 2 часа. Это взять две реечки, натянуть всевозможные ниточки, обклеить пленочкой, и модель уже будет летать. Ну, на всеукраинских соревнованиях у нас таких моделей нету. Здесь действительно областя уже приезжают с моделями очень серьезными, разработанные, будем говорить, целым конструкторским этим кружком. Это прототип чемпиона Украины, 8-кратного. Делать она год. У нее есть рисунок. Сова, мы ее так прозвали. Можно? Вот. Сейчас. Самое сложное оказались переходники. Ну, их надо было вручную вытачивать. Дальше делать для болтов отверстия. Самое сложное это треугольник, потому что нужно заходить сверху, проходить снизу и выходить вверх. И можно зацепиться, особенно если плохой ветер, как сегодня. Нам устроят перелеты, но из-за плохого ветра. Но так как в силу того, что был плохой ветер, мы плохо слетали, не просто падали, им нужен хороший ветер. Влево 3 петли. Не спеши, Никита. Да я ж размотался. Ой, как солнце классно светит. Да.